В'ячеславці Люк є мешканцем Великокучурівської об'єднаної територіальної громади. У звичайний час чоловік працює землеупорядником в сільській раді, але крім того, хоче бути корисним для громади у випадку біди. Саме тому В'ячеслав разом з односельцями вирішив стати пожежником-добровольцем. Вогонь – це велике лихо для всіх людей. І коли є можливість і здоров'я допомогти, треба допомагати. Хвилюватися не треба, бо вогонь – це велике лихо. А як буде хвилювання, то туди ліпше не йти. У Великокучурівській ОТГ вже функціонує добровільна пожежна команда, а от добровольців-пожежників, які були готові прийти на допомогу у випадку більш масштабної біди, не було. Саме тому стати пожежниками-добровольцями зголосилось 12 чоловіків-мешканців об'єднаної територіальної громади. Всі вони пройшли відповідне навчання, здавши заліки, добровольці отримали форму, передану від польських колег, та головне посвідчення від представників управління ДСНС області, яке дозволяє волонтерам розпочати роботу вже сьогодні. Створивши такі команди, ми точно впевнені, що поки прибудуть підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, вже на місці будуть волонтери, які хоча б вже зможуть виконати першочергові заходи. Працюємо з головою ОТГ. Не знаю, можливо, навіть відкрию маленький секрет, що зараз йде робота на рахунок пожежної техніки. Ми це опрацьовуємо спільно, щоб допомогти. Ми завжди готові допомогти теоретично. Наші фахівці, один з них навіть закріплений за громадою, який постійно надає допомогу. Підготовка пожежників-добровольців відбувається, опираючись на досвід організації діяльності добровільних пожежних команд Республіки Польща в рамках проєкту «Покращення системи цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах України», що фінансується програмою «ЮЛІД з Європою» та реалізовується у Мамаєвській та Великокучурівській об'єднаних територіальних громадах. І досить так патріотично, що люди дали згоду на цей крок. І я думаю, що вони виправдуються таке довіру людей. Врятувати житло, можливе життя жителів нашої громади. Петро Гайдашчук, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».